П'ятниця, 7 червня, час новин на 34-му телеканалі у студії Євген Коптів. Добрий день. Велику партію наркотиків вилучили у мешканців Кривого Рогу. Двоє чоловіків зберігали у себе вдома 246 трубочок із метамфетаміном та 39 сліп-пакетів із марихуаною. За цінами чорного ринку все це коштує понад 46 тисяч гривень. Про точку продажу психотропів у поліцію повідомили городяни. Під час обшуку всі речовини забрали. На експертизу чоловікам загрожує до 5 років позбавлення волі. 11 гральних автоматів та 5 комп'ютерів з програмами азартних ігор. У Дніпрі на житломасиві «Червоний камінь» правоохоронці викрили гральний бізнес. Попередньо відомо, автомати працювали цілодобово. В поліції відкрили кримінальне провадження, порушникам загрожує штраф. Степан Полторак, Василь Грицак та Павло Клімкін залишаються на посадах. Депутати не відправили їх у відставку, як того вимагав президент. А от закон про тимчасові слідчі комісії, в якому передбачена і процедура імпічменту президента, депутати ухвалили. Про емоції, що вирували під куполом Верховної Ради, у наступному сюжеті. У Верховній Раді запекла дискусія. Годину депутати обговорюють відставку міністра оборони, закордонних справ та керівника СБУ. Подання про їх звільнення ще минулого тижня вніс президент. Ще раз закликаю сесійну залу повернутися до здорового глузду і підтримати внесені пропозиції президентом. Батьківщина одноголосно підтримує позицію новообраного президента Зеленського з питання звільнення міністра оборони, міністра закордонних справ і керівника Служби безпеки. Найбільше депутати вступаються за Степана Полторака. Кажуть, у країні триває війна. Тож звільняти міністра без альтернативної кандидатури на цю посаду не можна. Також у фракції вимагають негайно скликати РНБО з питання відновлення територіальної цілісності України. Мені випала честь працювати з Степаном Тимофійовичем в першому уряді Арсенія Яценюка. І хочу нагадати, яка тоді була ситуація, коли у танків не було акумуляторів і не було чим заправляти, коли не було ким боронити нашу державу, коли наступала Росія. І Степан Тимофійович разом з урядом Арсенія Яценюка відбудовував цю державу, разом з усією громадськістю, разом з усією країною, разом з вами. Ми робили все для того, щоб наше військо боронило нашу державу. І тепер саме найкраща боєздатна армія в Європі. За відставку міністра оборони проголосували усього 67 депутатів. Голосування за відставку Павла Клімкіна та Василя Грицака також виявилися провальними. А от закон про тимчасові слідчі і спеціальні тимчасові слідчі комісії, в якому передбачена і процедура імпічменту президента, депутати ухвалили. Ми дуже довго до цього йшли, ми пройшли всі необхідні процедури, вони були витримані, щоб цей закон став якомога краще і був більш ефективним на шляху боротьби з корупцією. За проголосували 279 депутатів. Відтепер комісії розслідуватимуть факти вчинення президентом державної зради та інших злочинів, якщо такі будуть. До їхнього складу входитимуть спеціальний прокурор і слідчі. Обговорили депутати і мінські переговори, що відбулися вчора в оновленому форматі. Представники майже кожної фракції обурювалися з трибуни ініціативою президента оголосити у Мінську про посилення режиму тиші та заборону військовим відкривати вогонь у відповідь на провокації бойовиків. Коли ми не відповідаємо на вогонь і на атаки агресора, наших загиблих стає все більше. Заборона стріляти у відповідь – це шлях не до миру, це шлях до капітуляції. Таку саму думку висловив і Петро Порошенко, за президентства якого мінський формат розпочав роботу. Єдиним шляхом, який забезпечить мир на Донбасі, є реалізація безпекового компоненту мінських домовленостей. Це є виведення іноземних військ окупаційних, виведення важкої техніки і артилерії, роззброєння незаконних військових формувань. Всі ці речі я закладав, коли готувалися мінські домовленості. Жоден з цих пунктів не виконав. Та Леонід Кучма, який очолює переговорну делегацію у Мінську, розставив крапки над «і». Каже, мова не про заборону українським військовим використовувати зброю, а лише про те, що не можна бездумно відповідати на провокації. Коли заїжджає якась установка, чи в дитячий садочок, як ви знаєте, чи до хати якоїсь, і за хати, чи взагалі в населений пункт, і веде обстріл наших територій. Скажіть, будь ласка, ми можемо
якщо бачимо, що це з такого дитячого, мовно кажучи, садочка, ми можемо давати відповідь. І сьогодні парламентарі повернулися до розгляду поправок до виборчого кодексу, що передбачає відкриті списки і 4-відсотковий бар'єр. Під час першого читання депутати внесли до законопроекту більше 4,5 тисяч правок. Розглянути усі і затвердити законопроект у Раді планують до 11 липня. Всеволод Прокоф'єв, Вікторія Малосвітна, Валерій Савицький і Юрій Керча. Деталі. Двох ледь живих містян дістали з відкритого люка у Кривому Розі. Їх випадково помітили перехожі. Застряглі, не рухалися, тож люди викликали надзвичайників. Чоловіків витягли непритомними і доправили до реанімації. Тепер з'ясовують, навіщо вони забралися до колодязя. В Адамівці і Божедарівці будують дві амбулаторії. Внутрішні і зовнішні роботи в розпалі. Вже утеплили фасади, на черзі цоколь. Закупили нове обладнання, придбали яскраві меблі. Наразі готують стіни під фарбування. До того ж, у цих селах облаштовують і квартири для лікарів. Відтак, 9 тисяч селян користуватимуться послугами первинної медицини на місцях. Більшість населення, яке не може доїхати, тут буде обслуговуватися і буде новий рівень телемедицини. Ми будемо прямий зв'язок мати з областю, які можуть вузькі спеціалісти нас обслуговувати. Нам не потрібно нікуди пацієнтів відсилати. 18 нових сільських амбулаторій ми строїмо в цьому році у нас в Дніпропетровській області. В Крінічанському районі ми строїмо дві таких амбулаторії. Це амбулаторія в Божедарівці і амбулаторія в Адамівці. Вихідними у Дніпрі змагатимуться триатлонці. Через це центральні вулиці міста заблокують. Рух перекриють від цирку до набережної Перемоги. Заблокують проїзди біля монумента Вічної Слави по вулиці 6-ї стрілецької дивізії. У суботу рух перекриють з 11-ї дня до 8-ї вечора, а в неділю з опів на 9-ту до 5-ї години. Це всі новини у випуску. Наступне о 16:30. Більше інформації шукайте на сайті 34UA. Залишайтеся з деталями.